Крим – це ключ до безпеки у Чорному морі, а відтак і до світової продовольчої безпеки. Ну, а лишати ключі в руках терористів не можна в жодному разі. Про це напередодні, відкриваючи третій саміт Кримської платформи, заявив президент України Володимир Зеленський. Цьогоріч, попри ракетний терор Росії, до Кримської платформи доєдналися ще 7 учасників. Тепер у списку є 67 країн та організації. Серед топ-гостей, які особисто приїхали до України, очільники Литви, Португалії, також прем'єр Фінляндії. Зеленський, своєю чергою, заявив, нині головне завдання Кримської платформи – підготувати деокупацію українського півострова. За словами президента, у держави-терориста вже є досвід втрати окупованих територій, і відступ з Криму легко може стати черговим так званим жестом доброї волі росіян. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України, з нами на прямому зв'язку. Михайле, вітаємо вас. Вітаю, Ну, з Днем Незалежності. Вітаю зі світами, з Днем Незалежності. Почали ми з Кримської платформи. Час зараз проводити такі зібрання, коли у нас, в принципі, триває війна і війна за всю Україну? Абсолютно час. Всі платформи, всі саміти, вони важливі, тому що вони актуалізують ті теми, які підняла війна в цілому. В тому числі і щодо звільнення півострова Крим, щодо тих загроз, які ви тільки що сказали, є в акваторії Чорного моря, тому що Росія вважає безумовним своїм правом порушувати міжнародне морське право в даному випадку, використовувати Чорноморську акваторію саме як море внутрішньої юрисдикції, а це додаткові ризики для глобальної безпекової системи і так далі. Тому мені здається, що будь-який саміт, в тому числі нещодавній саміт Україна-Балкани, Кримська платформа – це можливість ще раз актуалізувати ті ризики, які генерується війна не тільки для України, але й для багатьох інших країн і в цілому для глобальної системи безпеки, як такої, для архітектури безпеки. Тому, безумовно, президент абсолютно правий. І, безумовно, абсолютно добре, що 67 країн доєднались до Кримської платформи. Абсолютно точно вони розуміють, що немає жодного шансу там про щось домовитись з Росією, окрім військовим шляхом, ну чи, як ви сказали, жестом доброї волі, спонукати Росію залишити Крим. Тобто примусово все, що стосується Росії, можливо зробити виключно примусово. Тобто примусити Росію до того виконання необхідних кроків. Все інше – це ілюзія. Ну, якщо йдеться про ті задачі, які зараз перед собою ставить Кримська платформа, і порівняти ці задачі, цей такий виклик головний із тим, що було головною ціллю, коли з'явилася, коли повстала перша Кримська платформа, коли було це перше зібрання кілька років тому. Чи змінилася ключова задача? Ну, бо розуміємо, що це деокупація всіх територій, зокрема і Кримського півострову, але в деталях, от наскільки воно відрізняється? Перша Кримська платформа, нагадаю, була в 2021 році, і, безумовно, тоді багато країн, давайте відверто говорити, вони з острахом брались за цю тему, вони говорили, давайте так обережно говорити про дипломатичні можливості, про дипломатичні спроби якось владнати ситуацію і так далі. Тобто не було готовності, і знову ж таки, я ще раз хочу підкреслити, відверто про це можна говорити, не було готовності світової спільноти підтримати Україну в намірах звільнити окуповану територію півострова Крим. Сьогодні ситуація кардинально змінилась. Величезна кількість країн, не тільки які мають відношення до цього регіону, до Чорноморської акваторії, вони абсолютно свідомі, що Крим має бути звільнений. Він може бути звільнений, ще раз наголошу на цьому, силовим шляхом. І, безумовно, Україна буде все робити необхідне для цього, а інші будуть надавати нам відповідний інструмент, перш за все військову техніку, яка необхідна. Сьогодні була заява, до речі, достатньо фантастична, на мій погляд, і абсолютно справедлива заява пана Буданова щодо того, що в нас вже є засоби, які дозволяють дістати будь-який куточок на півострові Крим і знищити будь-який там стратегічний чи тактичний склад чи якусь логістичну систему російського окупаційного групування на півострові. Єдина проблема – це кількість зброї, яка нам сьогодні необхідна для того, щоб пришвидшити оці всі процедури. Процедури возмездя, да, якщо так можна сказати. Тому риторика змінилась. Відповідно, я бачу набагато більш сміливі позиції країн-партнерів України. Я бачу більш чітке розуміння того, що Російською Федерацією можна розмовляти тільки з позиції адекватної паритетної сили, а не вмовляти Росію, тому що Росія ніколи не піде на ті чи інші поступки, якщо вона вважає, що має силу.
Тому, безумовно, все це змінилось, і навіть в 2002 році я бачив більш обережну позицію. Нагадаю, що літом 2002 наші партнери постійно говорили, давайте ви не будете там наносити удари по Криму, це вкрай небезпечно. Сьогодні є відповідні офіційні заяви на рівні міністрів закордонних справ, міністрів оборони, країн-партнерів, які чітко говорять, що в рамках міжнародного права, в рамках оборонної війни Україна має право наносити абсолютно будь-які удари по окупованим територіям, знищуючи там російсько-окупаційні війська. І тому, в принципі, ми йдемо по правильному шляху, ще раз наголошу на цьому. Ось ви вже згадали Буданова, він обіцяв, що Крим буде палати. Про Крим і силу угур розповіли деталі нічної вилазки у Крим. Там сьогодні вночі була спецоперація за підтримки військово-морських сил України. Спецпідрозділи на плавзасобах висадились на берег в районі населених пунктів Оленівка і Маяк. Я так розумію, що це там, де прилетіло буквально вчора в С-400. Деякі кадри можемо бачити, до речі, виконання, зараз. Та, під час виконання завдання українські воїни вступили в бій з підрозділами окупантів. Окупанти зазнав особових втрат, знищено ворожу техніку і в Криму, в українському Криму, замайорів український прапор. Про це повідомляє ГУР. І без втрат бійці відступили назад. Бачимо ці кадри зараз. Щодо того, наскільки часто це стається, скажімо, і стає відомим в публічному просторі, от як це впливає на процес деокупації? Теж на свідомості кримчан, ну, бо розуміємо, що є люди, які чекають України, на жаль, вони не можуть про це говорити вголос, але не будемо приховувати, що певно є якась категорія людей, які цього бояться і ставляться от в такий специфічний спосіб до цього. По-перше, це деморалізує окупанта. Це дуже важливо. Психологічна складова цієї війни, ще раз підкреслюю, вкрай важливо. По-друге, немає ніяких людей в Криму, які не очікують Україну. Я свідомо так говорю, тому що українці, щирі, справжні українці, які змушені були залишитись в Криму, абсолютно точно чекають повернення не тільки юрисдикції, але й фактичної присутності України на півострові Крим. Всі інші, які, як ви говорите, бояться чогось, це або колаборанти, які мають поїхати у Читу, або, відповідно, російські громадяни, яких я називаю абсолютно юридично вмотивовано цивільними окупантами, які будуть нести юридичну відповідальність, незалежно від термінів того, коли це буде з ними відбуватись. Тому немає сенсу говорити, про що вони там відчувають чи не відчувають. І тут я переходжу в ключовий пункт. Кількість подібних інцидентів, кількість подібних спецоперацій буде суттєво збільшуватись. Очевидно, що так само, як було з обстрілами військової інфраструктури Російської Федерації на півострові Крим, все сьогодні буде відбуватись виключно в сценарних планах, розпрацьованих Генеральним штабом чи, скажімо, нашими спецслужбами. І це, очевидно, вже поступово проявляє себе. Тобто, ми з вами бачимо, що за акваторію Чорного моря йде активна боротьба, і Україна має там відповідні інструменти для ефективного ведення цієї боротьби. Так само поступово збільшується тиск на півострів Крим щодо того, що там відбуваються відповідні операції, а не тільки дальнобійні обстріли і так далі. І це буде, я ще раз підкреслюю, я вкрай оптимістично дивлюсь на те, що відбувається по лінії фронту. Я розумію всі складнощі, які сьогодні ми маємо, і з точки зору дефіциту зброї, і з точки зору величезної кількості мінних полів, і з точки зору фортифікацій, які там набудували росіяни. Але між тим, я ще раз підкреслю, це етап наступальних операцій, це етап накопичення ефекту, і одним з таких накопичених ефектів є операції такого типу у Криму, які, ще раз кажу, мають деморалізувати, і це символічно, мають деморалізувати не тільки росіян, які знаходяться у Криму, але й, в принципі, і російські політичні, і російські військові еліти, і, в принципі, росіяни, які там жили десь в Росії, кричали, ну, хто нам там щось зробить, ми вже захопили Крим, і, відповідно, ми ніколи його не віддамо. Оце ніколи ми його не віддамо, зайняло 9 років, поки Україна все ж таки підготувалась, підготувала світові еліти до того, що Крим буде військовим шляхом звільнятися. Учора сталося щось з літаком Пригожина, і поки не ясно, чи точно він загинув, чи не точно, виходить Пригожин Шрёдінгера, але вже пропагандисти кинулися звинувачувати, ну хто б не чекав цього, Україну, і чомусь уже звучить навіть прізвище Малюськи. Що відбувається, на вашу думку? Ну, щодо прізвища міністра, можливо, ми просто не все знаємо про міністра юстиції України.
Ми взагалі росіяни ж бояться, мають боятися відповідно всіх наших міністрів, в тому числі і міністрів, які опікуються цивільними напрямками і так далі. Взагалі мають боятися слова Україна і слова українець. Але якщо серйозно, що відбулось, немає ніякої участі України в цьому, тому що це конкретний символічний демонстративний. Да, припустімо, що Пригожин все ж таки був знищений відповідно. І дочекаємося генетичної експертизи, хоча в мене є сумніви, що в Росії можуть щось подібне робити. Але між тим, давайте відповідно поставимо наступні акценти. Це демонстративний акт знищення, який був ініційований виключно Путіним, тому що Путін таким чином хотів скомпенсувати ті страхи, які він відповідно відчував 23-24 червня. І відповідно сьогодні він розуміє, що репутаційно він обнулений цар, а це неможливо для Російської Федерації, тобто його не поважають для того, щоб повернути собі контроль над елітами, повернути собі певну силову репутацію в російському суспільстві, покарати, як він завжди говорить, про те, зрадника, який біля нього довгий час працював. От було таке демонстративне знищення Пригожина. Тут немає жодних сумнівів. Щодо України, безумовно, ми вважаємо Пригожина військовим злочинцем, який мав отримати або фізичне, або юридичне покарання. І безумовно, він би це отримав за допомоги України, але не сьогодні, тому що сьогодні це зробив відповідно Путін. Ще раз на цьому наголошує, для України позиція Пригожина в останні місяці була цікавою, тому що він практично через, знову ж таки, на цьому наголошу, обнулив репутацію і Путіна, і силової вертикалі Росії, і також помножив на нуль величезну кількість міфів, на яких була побудована нинішня російська державність і нинішня російська пропаганда. Це вкрай позитивно впливало для нас, позитивно, я маю на увазі, руйнівним чином впливало на Росію, а для нас позитивно впливало на те, що відбувається в Росії. Обнулений цар. Я візьму собі на озброєння ось цей вислів. Дякую, пане Михайло. І дякую в цілому за розмову. Ще раз з Днем Незалежності вас від тих, хто нас дивиться так само. Та. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента, з нами на зв'язку.